програмі «Ранок на Алтаві» ми постійно говоримо про те, що варто займатися спортом. І дуже приємно, коли до нашої студії приходять люди, які пов'язали зі спортом своє життя, які мають чимало досягнень. Зокрема, сьогодні поговоримо про армспорт. Це дійсно справа сильних. До нашої студії завітала чемпіонка світу з армреслінгу Марина Шуліка. Доброго ранку. Доброго ранку. Як відчуваєте себе? Ось в такому статусі. Так, такий статус чемпіонка світу. Ну, якби відчуваю себе дуже добре, тебе постійно в своєму місті. Я з міста Кобиляк, це невелике таке місто. Проживаю. Мене постійно впізнають. В моєму місті зробили такий, можна сказати, великий плакат на це місце. Ну, всі мене бачать, всім приємно. Ви зірка, так, в своєму місці? Ну, в своєму місті, якби, можна сказати, так. Сьогодні з нагородами прийшли до нашої студії. Це невеличка частина, я так розумію, так? Якийсь там 1% до цього. 1%. Що з останнього? З останнього це було чемпіонат України, який проходив в Одесі. Я стала на праву і на ліву руку чемпіонкою абсолютною. І, мабуть, близько 10 років підряд я стою у своїй ваговій категорії чемпіонкою. Нічого собі. 10 років займаєтеся? Так. Да. Ось буквально, мабуть, місяць назад був юбілей, так би сказати. Як вирішили? Чому? Спочатку воно так вийшло, що я займалася боксом. Мені не подобаються такі якісь танці. Там. Потанцювати я можу десь на себе в клубі. На дискотеці. Так, це якось. А в тому, що можна себе продвинути в житті, щоб воно тобі щось дало, могла я побачити, з'їздити за кордон. Тобто двічі на рік ми однозначно їздимо на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи, який проходить в різних країнах світу, в яких ти відпочиваєш, борешся, получаєш насолоду від цього. Як проходить тренування ваше? Тренування в мене проходить так жорстоко. Тренер нас ганяє постійно, коли не хочеться робити, тому що одні працюють, одні навчаються, і то є часу маловато. Ви тренуєтесь з Кобиляка, так? Так, так. У нас скільки багато чемпіонів світу, Європи тренуються в моєму залі, мабуть, близько 8 чоловік. Саме з цього виду спорту? Так, так, так. Нічого собі. І всіх є плакати, всіх бачать. Тобто можемо сказати, так, що Кобиляки – мека армреслінгу, так? Звісно, це ж, розумієте, залог того, як ти їсиш, так ти і виглядаєш. От я їм там борг, сало, молоко п'ю, от сила є. І сила є, так? Ну, так, да, якщо їсти. А хто їсть чипси, то… Та і сила. Вигляде, як чіпсина. Ну, сила повинна бути не лише в руках, тому що тренування, я так розумію, комплексне, так? Та, тренування йдуть кожної групи мисці. Тобто, включаються ноги, включається спина, біцепс, тріцепс, все зрозуміло. Тобто, є різні види боротьби, є там верх, крюк, бік, ну, тобто, кому як завгодно. Краще боротись. Скільки разів на тиждень? Кожного дня? 4 рази на тиждень. Відпочинок через день так виходить. Ну, відпочивати спортсмену необхідно також, щоб м'язи відновилися. Ну, зрозуміло, тому тренування йде через день. Збори якісь є у вас? Ви казали, двічі на рік ви виїжджаєте за кордон на якісь там збори. Це проходять чемпіонати Європи. Тобто ось буквально 13 травня ми виїжджаємо до чемпіонату Європи, який проводиться в Греції. Тобто збірна команди Полтави там ставляє, мабуть, близько 10 чоловік, і з цих 10, мабуть, 8 тільки з Кобиля. Ну, з Полтави у вас є тут тренер Ліля Занько, яка буде виступати на чемпіонаті Європи по ветеранах. Жінка дуже така доволі сильна, кріпка в собі. Нещодавно повернулися з чемпіонату України. Далі вже йде підготовка до чогось іншого, чи зараз такий? До чемпіонату Європи, який відбувається. Якраз до чемпіонату Європи, да, так? Так. Ну, а взагалі, які плани на майбутнє? Ви лише цим займаєтесь, чи паралельно працюєте? Працюю я на заводі на харчовій промисловості. Пряники. Це як хобі для вас, чи все ж таки? Це вже якось більш професійно проходить. Тобто, якщо я встаю, там, наприклад, ранку я йду на роботу, то тобто, автоматично я знаю, що мені потрібно йти на тренування. Тобто, в мене немає такого, що я можу забути про тренування, от я знаю, що мені потрібно. Я це виконую. Надалі плани які? Пов'язати з цим своє життя? Чи я вже його пов'язала. Вже пов'язала. Да. Щодо планів на майбутнє? Знаєте, я вже в своєму житті стала і чемпіонкою Європи, і чемпіонкою світу. Ну, тобто вийшов вже просто нікуди. Просто я підтримую свій, якби,
рівень, звання. Так? Звання. Да, якби. Говорячи про відпочинок, от говорили, що тренування, відпочинок, воно це все повинно бути в балансі, але про відпочинок моральний, можливо, психологічний, як відпочиваєте? Ну, ми відпочиваємо після змагань, ми сидимо там на морі, відпочиваємо. А в якому році ви стали чемпіоном світу? Ой, цього я, мабуть, навіть не пригадаю. Воно було по-різному, там десь стало чемпіонкою, там десь призером. Так точно рік і не скажу. А це було в іншій країні, не в Україні, так? Ні, це було чемпіонкою світу. Я стала в Литві, це, мабуть, був 12-й або 13-й рік. В Україні такі змагання проводяться, чи ще не було? Фінансування не те. Я так розумію, ви саме в своїй вазі, так? Чи вікова категорія? Розумієте, коли я прийшла, мені було там майже 11 років, моя вага там була 45 кілограм. На даний момент я виступаю у ваговій категорії 60 кілограм. Ну, тобто росту, молоко п'ю. Залежить від ваги, так? Так, там є вікова група, вагова група, тобто є дітки до 16 років, є до 18, до 21 і дорослі ветерани грандмастера. Не можу не спитати, в особистому житті оці ваші знання, ваші тренування вам якось знадобляються? Тобто, можливо, їх особистому відчуваєте? Житті, спорт він завжди загартовує людину. Тобто вона стає більш відповідальніша, більш пунктуальніша. Відчуваєте, так само і на тренуванні. Спорт для вас основа, так? Так. Однозначно. На завершення нашої розмови пропонуємо все ж таки перевірити. Як це правильно називається? Спаринг чи ні? Просто боротьба. Просто давайте боротьба. З вами поборемося. Влад, ти готовий? Я готовий, я впевнений в своїх силах. Я також треную в залі, але я просто... Не бачу. Але я просто ходжу для того, щоб підтримати хоч якісь мінімальні. Так, давайте так обережно, добре, ну так. Спробуємо. Щоб я не переживала. Зараз, за Влада. Дівчата, не ображайтесь, якщо що. Ну, це просто зараз спаринг. Так, не будемо говорити між чоловіком та дівчиною, між спортсменами. Тому не ображайтесь, якщо перемога все ж таки буде за мною. Всі готові? Можливо, зараз, Катерина, ти на кого ставиш? Хто переможе? Я не знаю. Давай, я на Марину. В мене солідарність буде. Ну, спортсмен є спортсмен. Так все швидко. А так і буває. До речі, як довго проходить, як правило, боротьба? Ну, якби не то, що я похвалюся зараз. Ну, взагалі в Україні була зафіксована сама найбільша боротьба з моєю участю із багаторазовою чемпіонкою світу і Європи Ілюшиною Вікторією, яка тривала близько 40 хвилин. 40 хвилин? Так, це була сама найдовша боротьба взагалі в історії географії, так як мені це говорять. Як це можна витримати? Знаєте, от була така ситуація, там теж багаторазовий чемпіон світу, він Європи, Євгеній Прудник, інформації про нього доволі достатньо. Він пішов купляти куфа, він вернувся, каже, що нічого не помінялося. Як завершилася боротьба? Я стала чемпіонкою. Ну, боротьба була доволі цікава. Ні, не так давно, це було, мабуть, в прошлому році. Десь півтора роки, можливо. Це було це був Кубок України. Це говорить, мені здається, от такі приклади про витривалість, цілеспрямованість, і це видно, що ви йдете до своєї мети, і ми бажаємо вам щиро досягати все нових і нових висот, і я думаю, що будемо запрошувати обов'язково. І тут медалі з'явиться ще більше, ще нові звання. Дякуємо вам за спілкування. Дякуємо. Марина Шуліка, чемпіонка світу з армреслінгу. Будемо спостерігати за новими досягненнями і дивіться програму «Ранок на Алтаві». Наші спортсмени завжди тішать і радують нас своїми перемогами. Ага,